Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російський священник звернувся до поставити розніс Кирила і Путіна. Далі відео в оригіналі. Хочу вам сообщить, я покидаю этот приход. Невозможно любить Бога и убивать даже ради Бога. Если мы кричим, что любим Бога, а ближнего своего ненавидим, тогда мы лжецы. Церковное священноначалие не может мне простить, что я поддержал протоиерея Алексея Уминского. Я также против заключения под стражу Алексея Навального и возмущен его убийством. Я не читаю во время литургии молитвенных сочинений патриарха Кирилла Гундяева. Я читаю ересью патриарха многие высказывания. Моя пасторская совесть не позволяет врать вам, себе и прежде всего Богу. Слушайтесь отца Иоанна, идя за Христом, неся свой жизненный крест. Нагадаємо, один з афонських монахів-священників бачив іще сон про смерть Путіна, передбачив долю України та запевнив, що скоро закінчиться війна. Зараз він вперше ділиться новим віщим сном та подальшими передбаченнями одному із довірних журналістів. Коли закінчиться війна? Це питання зараз хвилює світ. Мільйони людей хочуть дізнатися та намагаються прорахувати. Мені ж наснився сон, що війна закінчиться, коли Путін загине. Його смерть буде трагічна. Це не вбивство. Щось інше, можливо, божевілля. Проте до цього він доведе себе сам. Президент Російської імперії я називаю карлик однобічний. Коли він йде, то однією рукою не хитає, але це з одного боку не ворушиться взагалі. На мою думку, це і приведе його до смерті. Він вже хворий. Повномасштабне вторгнення закінчується у березні, а у початку квітня. Та потім ще будуть диверсії хворих москалів, яких посадили в Україну з метою знищення. Буде повна зачистка країни від іродів. Згадайте слова Зої Космодіянської. Вона ж казала, що закінчиться війна, коли настане весна. Ці слова в моїй голові постійно. Після віщого сну про смерть Путіна я читав молитви до Бога. Вони підтвердили, що московський Путлер загине трагічно, коли потім за молитвою я виливав віска, на ньому карликові стояв хрест великий, йому предстоїть передчасна трагічна смерть. Українці заживуть краще після війни. Будуть давати велике добро із Заходу. Українці згуртувалися і тепер будуть дуже цінувати свою незалежність. Ми ніколи не будемо братніми народами з Росією. Навпаки, українці поважатиме світ увесь, а їх чекає призріння. Країну будуть відбудовувати дуже важко та довго. Лише через 4-5 років Україна по-новому стане могутньою. Після війни буде дуже важкий період розруха та бідність кругом, але все відбудується. І через 4 роки ми будемо однією з найкращих країн Європи. Кажуть, що Путін має багато шаманів, які його охороняють. Це правда? Так, правда. Згадайте долю Гітлера. Його теж привели до влади шамани. Найпотужніші пророки вивели його до перемоги, але душа загнила та ідейний нашого народу перемогла над нечистю. Тепер це чекає Путлера. Його душі вже не існує, прощення не буде. Захистити не зможе ніхто, бо він вже у руках диявола. Це найгірше за свої всі володіння. Він душу дияволу віддав. Крим, Донбас, Луганська повернуться в Україну. Так, з часом це буде знову Україна. Імперія Росії розвалиться після смерті фашиста, ворог ослабне. Першими японці заберуть свої землі, потім якути та чеченці, і лише потім Україна. Зараз усім людям я раджу читати молитву Псалом 50 і Псалом 100. І це сильні слова. Вони допомагають боротися за істину та підтримують єдність нашого народу. Відсилають янголів-захисників на передову лінію фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!